23 листопада. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Дірявий дах двоповерхового багатоквартирного будинку. Напередодні шифер пошкодило дерево, яке впало. 40 родин, які мешкають у будинку, побоюються дощів та морозів. Пішов дощ, лилось, слава Богу. Со второго этажа на первый, а там еще и проводка. Представьте себе, что это будет. Що кажуть комунальники в ексклюзивному матеріалі наших кореспондентів. Легальна зайнятість – гарант трудових відносин. Управління Держпраці у Миколаївській області вчергове організували профілактичні заходи для містян. Повага до себе починається передусім з шанування законів своєї держави. Напиши вірш про Миколаївщину, отримай айфон останньої моделі. Конкурс від губернатора Олексія Савченка набирає обертів. Вже є 200 претендентів. Ми сьогодні перший раз збираємося, ми хочемо набрати, в першу чергу, найкраще хороше произведення. Спорт крізь призму мистецтва. Концепція виступів була в тому, щоб фотографи ходили на соревновання, щоб вони більше цікавилися соревнованнями і знімали їх. В Миколаєві відкрилась фотовиставка «Обери спорт для себе». І розпочинаємо з подій на сході України. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції українських бійців у зоні антитерористичної операції. Під час атак ворог застосовує озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Загалом минулої доби зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Військовослужбовці повідомляють, атаки окупантів прицільного характеру. На Донецькому напрямку противник вів мінометний вогонь у районі Павлополя, а на підступах до Авдіївки і Кам'янки незаконні збройні формування обстрілювали наші оборонні укріплення з гранатометів і легкого піхотного озброєння. На Луганщині, неподалік від Золотого, ворог активізувався від ранку. У результаті цих обстрілів поранено 2 військовослужбовців. Звичайно, обстріли починаються в темний час. Десь зараз темніє скорше, десь години навіть 7, 8, ну і до 12 переважно. А так як сьогодні почалось сутра, десь 10 години, то такого я не пам'ятаю за останні, можна сказати, 5 місяців. Ворожі обстріли зафіксовано і в інших районах Луганщини. На Луганському напрямку ворог зі 120-мм мінометів вів вогонь по оборонних укріпленнях українських захисників біля Троїцького. У вечірню пору обстріляно опорні пункти сил антитерористичної операції неподалік Катеринівки, Новоолександрівки та Лобачевого. Із застосуванням озброєння БМП і великокаліберних кулеметів проросійські бойовики порушували перемир'я у передмісті Попасної. Загалом у результаті ворожих обстрілів поранено та травмовано 3 українських військовослужбовців. Щоб зупинити активність противника, нашим бійцям доводилось 9 разів відкривати вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Підвищення активності ворога біля Павлополя ускладнило здійснення матеріального забезпечення наших військ. Як наразі потрапляє провізія до українських бійців, розкажуть наші колеги з військового телебачення. На підступах до Павлополя окупанти збільшують інтенсивність обстрілів. Українські території потерпають від важкої російської зброї майже щодня. Крім того, терористи все частіше намагаються спровокувати наших захисників. Ми пов'язуємо з тим, що у противника пройшла чергова ротація. Це бойовики кавказької національності, тому що навіть по перехватам йдуть, як то кажуть, от їхніх кураторів, рекомендації, щоб не садили чеченів на радіозв'язок, тому що вони їх не розуміють. Також неодноразово були спроби проходу диверсійних груп. Ми для цього готові. Крайній раз ми їх засікли десь метрів за 800, взяли їх в вогневий мішок. Вони були змушені відступити назад, нічого нам не зробили, але ж ми їх дуже здорово поскубали. Солдати, які тримають оборону Павлополя, говорять, що ворог почав гатити інколи навіть вдень. Питаються спровоцировати. Тому що рядом дорога, гражданські їздять. З самого ранку і до ночі працювали кулемети крупнокаліберні, ПК працював з мінометів. Це було дуже дивно, тому що такої інтенсивності ми вже не бачили давно. Так, десь місяць, більше як місяць. Так. Перед тим було тихо. Продукти і воду на нуль доводиться доправляти малими партіями або навіть пішки. У зв'язку з погодними умовами і з інтенсивністю обстрілу ми ставляємо такими малими партіями воду, хліб, БК, вивозимо на точку зброса, залишаємо, там далі хлопці підходять, забирають, куди їм потрібно.
веземо хлопцям свіжий хліб, який нам видали. Ми веземо свіжий хліб. Напіток хлопців собі попросили їм закупити. Хотять якусь разнообразі, як то говориться. Ну, ящик з патронами. Сейчас он в начале той посадки начинаются прострелы. Оттуда они недавно запустили ПТУР. Хорошо показали, что вся эта дорога у них как на ладони. Стрелы пока. Ты едешь и не знаешь, либо тебя снизу, либо тебя сверху. Ты сам такой. Рейди по їжу солдати здійснюють під загрозою обстрілів. Та тому, як туди нереальна машина і проїжджати, як би є можливість, що подарують машину, як би краще пішком. Вода? Раз в 10 днів ми отримуємо продукти, але переносимо ми їх за 2-3 дні, 3 рази. Вчора тушенка, консерви, завтра картошка, крупи. Катерина Стулин, Євген Ружунюк, військове телебачення. Результати призову та підготовка підрозділів тероборони обговорювали сьогодні на спільній нараді військових комісарів та голів районних державних адміністрацій. Представники обласного військомату не тільки звітували, а й чекали на пропозиції від очільників районів. Цьогорічний осінній призов Миколаївщина майже завершила. Від нашої області до лав армії пішло служити 485 чоловіків. Зараз військові комісаріати переймаються, як набрати додатковий призов, оголошений президентом України кілька днів тому. Завдання – 110 осіб. Поки його виконано на 41%. Військові зауважують, що проблеми виникають насамперед через недосконале законодавство. Указом глави держави на сьогодні заборонено призов осіб 18-19 років. Крім того, тепер для оформлення закордонів кордонного паспорту не потрібна довідка з військомату, тож молодь призовного віку подається за кордон. Ми в цьому році, я тільки пам'ятаю, 3 або 4, щоб я вам не соврав, але 3 – це точно, обращення. І ми конкретно там перечисляли. Ми просили, в тому числі, щоб ввести обратно цей пункт, тому що йде відток, огромніший відток призовників з України. Вони вбувають за границю, оттуда ми їх достати не можемо. Потрібна й допомога від місцевої влади. Це і фінансування, надання даних щодо осіб призовного віку. Військові сподіваються на підтримку сільських рад та керівництва обласних територіальних громад. Голови райдержадміністрації зазначили, що готові надати підтримку. Разом з обласним військовим комісаріатом було зроблено, може, звернення на міністра оборони або на начальника генерального штабу з цього приводу. Тому що всі проблеми там. І якщо ми їх там не вирішимо, внизу, які б ми зусилля не прикладали, ми кожного року, кожного призову будемо зістикатися з такими проблемами. Щодо контрактної служби, проблема і в недостатньому оповіщенні людей. Керівники районів радили військовим більше займатися рекламою, запрошувати на контракт не тільки в військоматах, брати на озброєння досвід західних країн. Підтримку на місцях гарантували. Виникають питання щодо організації підрозділів тероборони. Наша з вами задача спільна – це організувати. От при виконанні цих першочергових заходів – це транспортних засобів, це людей, які допомагають військовим комісаріатам в ті перші дні, коли значить, формуються ці підрозділи. В більшості районів Миколаївщини вже ухвалені відповідні програми на підтримку підрозділів тероборони. У березні відбулись навчання. Крім теорії, учасники перебували кілька днів на полігоні в умовах наближених до військових. Подібні навчання підрозділів тероборони, на думку військових, потрібно організовувати ще раз. Та й умови, щоб були більш суворими. Я буду клопотати перед головою обласної державної адміністрації іменно в зимовий період провести ще такі вишки. Да. 30 чоловік, нічого страшного, ми вже палатки знайдемо. Є термін, давайте так на березі місяць, ну, щоб всім по-людськи було. Да. Підготуємося. Всі запитання учасники наради змогли поставити на практичній частині, що відбулась на базі Інгульського районного військомату. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївському тепловозоремонтному заводі організували екскурсію для учасників третього бізнес-інкубатору. Детальніше про це далі у матеріалі наших кореспондентів. На підприємство завітали учасники бойових дій на сході України. Наразі вони – слухачі курсу бізнес-інкубатору. В майбутньому кожен з них планує створити свою справу. Володимир Рожковський в армії відслужив майже 14 років. Був учасником бойових дій, звільнився в 2015 році після поранення. Чоловік планує займатися транспортними перевезеннями.
А но бизнес это единственное, либо ты как бы на коне, либо без коня. Да? Надо организационные вопросы, как за 6 лет, интересно, возможно, такое предприятие таких масштабов может без больших капіталовложень. Мені цікаво, це, мені здається, нереально. Гостям показали устаткування і процес роботи. А потім майбутні бізнесмени мали можливість поспілкуватись із директором Миколаївського тепловозоремонтного заводу та отримати відповіді на свої питання. В'ячеслав Сімченко розповів про початок свого бізнесу і наголосив, важливо спілкуватись із діючими підприємцями, аби набиратись досвіду. Чому заканчивается бизнес быстро? Потому что много делают ошибок. А ошибки делаются, как правило, из-за недостатка информации, из-за недостатка опыта. Поэтому однозначно, на мой взгляд, людям, которые хотят видеть себя в бизнесе, им необходимо как можно больше общаться с теми, кто уже имеет какой-то опыт, кто уже, скажем, зубы съел на многих вопросах. Крім питань, майбутні підприємці звернулись і за порадами до директора заводу, на що той відповів, готовий подивитись бізнес-план та допомогти своїми пропозиціями. Чим більше буде людей займатися бізнесом, тим краще буде жити в цій країні, тому що кожен підприємець, кожен бізнесмен – це нові робочі місця, це ВВП країни. Это налоги, это крыши, больницы, потому что всего бы этого не было, если бы не было людей, кто зарабатывает деньги. Зарабатывают деньги – это люди, которые задействованы в бизнесе. Для учасників бізнес-інкубатору і надалі будуть організовувати екскурсії та знайомитимуть із підприємствами міста. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці одного з миколаївських багатоквартирних будинків вже понад місяць вимушені самотужки боротися з наслідками обвалу масивної гілки дерева на покрівлю будівлі. На якій стадії наразі знаходиться питання ремонту даху будівлі, дізнавалась наша знімальна група. З пошкодженим дахом будинок на маршала Василевського 46А стоїть з 26 вересня. Зламану гілку комунальники прибрали майже одразу. А от понівечені листи шиферу можна побачити і сьогодні. Відтак, кожна злива для мешканців будинку перетворюється на справжнє випробування. Пішов дощ, лилось, слава Богу, зі второго етажа на перший, а там ще й проводка. Представте собі, що це буде. Ми вже раз попали за проводки. То же саме робили за свій счет. Тож ЖЕК сказав, що денег нет. Цей будинок комунального типу. В ньому мешкає близько 40 сімей. На кожному поверсі розташовано по одному санвузлу. Саме над ними і проламався дах. Любов Лозенко – одна з тих, хто організовував збір підписів для звернення до комунальників. Обращалися в ЖЕК, в ЖКХ. Ну нам відповідь – нету ні в кого денег, робити не будемо, ждіть. Так вода йде, все тече. В санузел ходимо, можна заходити з зонтиком, коли дощ йде. Все тече на голову. За підрахунками мешканців будинку, для ремонту покрівлі необхідно близько 10 листів шиферу. Также там по чердаку у нас, не так как во всех подвалах, а по чердаку проходит отопление. И, естественно, дырка там большая над трубами, и все это будет затекать, замокать, замерзать. И за что мы платим за отопление? За то, что мы обогреваем просто улицу. В департаменті ЖКГ затримку з ремонтом покрівлі пояснюють відсутністю коштів через закінчення бюджетного періоду. Перерозподілити залишки грошей можна лише рішенням виконкому, члени якого вже його підтримали. Зараз документи в стадії оформлення для того, щоб ми отримали цей ресурс по відповідній статті, після чого ми зможемо приступити до роботи по ремонту даної криші. А у нас срок – це десь до середини декабря, ми повинні питання це закрити. Загалом на непередбачені витрати, які спричинені пожежами, стихією та іншими факторами, в кінці цього року перерозподілено близько півмільйона гривень, повідомляють в департаменті ЖКГ. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центрі розвитку місцевого самоврядування відбулося засідання робочої групи «Молодіжна політика в умовах децентралізації». Які питання обговорювали учасники заходу у сюжеті? Центр розвитку місцевого самоврядування розпочав свою роботу у Миколаєві наприкінці травня. Це майданчик для обговорення нагальних питань, пов'язаних з децентралізацією. Молодь в її умовах – тема сьогоднішньої зустрічі. Виросло нове покоління молодості, який не притаманний консерватизм.
Люди, які повірили в реформу, і відверто кажучи, перші, хто повірили в реформу, і хто рушіями, домінантами цієї реформи, це є молодь. Наразі у Миколаївській області утворилося понад 20 об'єднаних територіальних громад. Відтак, в умовах децентралізації збільшується їх бюджет, що дає можливість підтримати ініціативну молодь. Тим самим стимулює створення інституту громадянського общества у себе внутрі, в черті своєї ОТГ. Тому і також вони можуть створювати при своїх руководящих органах консультативні органи, вони можуть формувати бюджет участия, приймати таку програму, і теж давати можливість людям, які живуть в місті або в цій общині, своїми реалізовувати себе і свої пожелання. Запросила на захід як працівників профільних відомств, так і безпосередньо саму молодь. В останніх накопичилось чимало питань. Саме прості питання, які можуть задавати учасники форуму, що таке молодіжна рада, що таке молодіжна колегія взагалі, для чого вона існує, що таке саме децентралізація і для чого, яким чином вона саме сприяє у політиці. Зустріч організували у рамках програми для України розширення прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Легальна зайнятість – гарант трудових відносин. Управління Держпраці у Миколаївській області чергово організували профілактичні заходи для містян, а також підбили підсумки роботи за останній рік. З початку року співробітниками Держпраці організовано інформаційно-роз'яснювальну роботу, направлену на подолання незадекларованої праці. Адже лише за 2017-й було б виявлено 46 осіб, які працюють нелегально. І цей показник більше, ніж минулого року. Накладено 10 постанов, згідно з якими накладено фінансові санкції за абзацом 2 частиною 2 статті 265 Кодексу законів про працю України на суму 4 416 000 гривень. Усіх різні підстави. Хтось дійсно не може знайти іншого місця роботи, не володіючи відповідними трудовими навиками, не володіючи відповідною трудовою професією. Десь дуже часто йдуть працювати нелегально саме студенти. За статистикою, вони працюють перевізниками на СТО, гринках, роздають листівки. Інколи ж їх можна зустріти в супермаркетах та офісах. Повага до себе починається передусім з шанування законів своєї держави. Кожен, працюючий нелегально, має пам'ятати, що він саме себе позбавляє права на соціальний захист та передбачені трудовим законодавством гарантії, а також ставить під загрозу саме своє життя, здоров'я та майбутнє. Сьогодні профілактичні бесіди організували на СТО. Робітникам наголосили їх права, а директора попередили про ймовірну відповідальність. Після співробітники Держпраці завітали до одного з миколаївських вишів. Тут студентів застерегли, аби ті були уважні, коли з ними оформлятимуть трудовий договір. Студенти, які були залучені на цей захід, дуже зацікавлені були тою інформацією, яку вони отримали. Тому що незабаром вони отримають освіту і спеціальність, і вступять в трудові відносини з роботодавцями. Серед студентів третього курсу і Марія Зайченко. Дівчині 19 років. Розповідає, подібні заходи є корисними для молодих людей. Такі мероприятия дуже полезні, так як ми всі скоро уйдемо в більш взрослу життя, тому ми повинні знати о своїх правах і обов'язках, які зустрітяться нам. Чесно говоря, я працювала на всіх роботах нелегально. Есть свои плюсы, есть свои минусы, конечно, нет никакой гарантии о, допустим, том же отдыхе, там, декрете. Співробітники Держпраці ж наголошують, подібні профілактичні заходи продовжать. Та найголовніше, аби містяни самі розуміли, яка відповідальність лягає на них самих. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В приміщенні адміністрації Центрального району відбувся перший етап конкурсу на кращий вірш про Миколаївщину. Анонсував його місяць тому голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Позмагатися за головний приз конкурсу «Миколаївщина поетична» виявили бажання понад 2 сотні осіб. Визначати володаря нового гаджету вирішили в декілька етапів.
Мы сегодня первый раз собираемся, мы хотим отобрать, ну, то есть в первую очередь самые-самые хорошие произведения, мы, наверное, сейчас за один раз это не сделаем. Серед членів журі – представники облдержадміністрації, міської влади, студенти та журналісти. На самом деле, каждый из нас, кто находится в комиссии, мы не являемся какими-то экспертами в сфере поэзии. Я хочу сказать, что выбирается душой. Когда ты читаешь стих, ты сразу понимаешь, нравится он тебе или не нравится. Это на уровне обывателя, на уровне любителя. Критерії, за якими будуть обирати кращий твір, серед членів журі різняться та варіюються між суворими вимогами до рими та літературного забарвлення до змістовності та актуальності на сьогодення. Я би вибирав по глибині смисла, вложеного в це стихотворення. На даний момент будемо відбирати, будемо дивитися, вчитуватися, осмисляти всі ці стихотворення і сьогодні будемо непосередньо відбирати. Наразі члени журі, обговоривши всі переваги та недоліки надісланих претендентами віршів, скоротили їх кількість в рази. На фінальному етапі, який відбудеться наступного тижня, до комісії долучиться відомий поет. Хто саме? Організатори конкурсу для збереження інтриги не повідомляють. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся другий етап обласної олімпіади з української та англійської мов. Наскільки добре студенти володіють рідним та іноземним словом, дізнавались наші кореспонденти. Участь в другому етапі олімпіади взяли 36 студентів других курсів з Миколаєва та області. Серед них Катерина Литвинчук, дівчині 17. Навчається в Миколаївському коледжі культури і мистецтва. Пише олімпіаду з української мови. Розповідає, знати рідне слово повинен кожен громадянин України. Я як громадянка України, я хочу зрозуміти і підвищити свій рівень знання з української мови, а також я навчаюся на спеціальності народно-хоровий та сольний спів, і моя спеціальність, вона дуже перегукується саме з українською мовою. І я маю за честь представляти свій коледж і хочу показати дуже високий і достатній рівень. Перед початком олімпіади для студентів вишів влаштували концертну програму, аби підняти настрій та налаштувати на продуктивну роботу. Завдання олімпіади різного рівня складності. Зокрема, в українській мові переважають питання з орфографії, пунктуації та лексики, а в англійській – аудіювання, читання та говоріння. Організатори заходу розповідають, такі види робіт допомагають студентам вдосконалювати та закріплювати свої знання. Українська мова, вона особлива, вона мелодійна, вона взнаваєма серед багатьох мов. І тому не виникає зовсім таких проблем по підготовці і заохоченні студентів. Що стосується іноземної мови, ще раз, англійська мова на сьогоднішній день – це мова, яка дозволяє поєднувати світ, яка дозволяє вести активно бізнес. Тривалість олімпіади – 3 години. Після перевірки робіт серед учасників оберуть 2, котрі представлятимуть свої виші на Всеукраїнській олімпіаді у березні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт крізь призму мистецтва. В Миколаєві відкрилась фотовиставка «Обери спорт для себе». Конкурс тривав півроку. Сьогодні ж організатори нагородили переможців в різних номінаціях. Організатори конкурсу – громадська організація «Спортивна федерація ІФІД», головне завдання якої – популяризація спорту. Презентували фотоконкурс та розпочали приймати роботи ще в травні поточного року. Кращі світлини на спортивну тематику обирали серед сотні заявок. Концепция выставки была в том, чтобы фотографы ходили на соревнования, чтобы они больше интересовались соревнованиями и снимали их, чтобы наши жители города больше знали о соревнованиях, о фотографах, о видах спорта. И это сработало, потому что очень многие нас спрашивали, когда какое соревнование, я хочу снять, например, там, бокс, я хочу снять дзюдо, я хочу снять легкую атлетику. И они специально ходили на эти соревнования, чтобы снимать эти фотографии, и они, в принципе, здесь участвуют. Відкриття фотовиставки приурочили до річниці створення громадської організації. Это мероприятие одно из популяризации спорта. Мы в искусстве показываем спорт, мы показываем спорт в эстафетах. То есть сегодняшнее мероприятие одно из направлений на популяризацию.
Олена Шандригіна – фотограф. Розповідає, любов до цієї справи виникла раптово. Щойно взяла фотоапарат до рук. В конкурсі стала переможцем в номінації «Спортивний портрет». Ребята класно лазили, ми поймали момент, коли вони всі дружно улыбались і були дуже веселі. Передати момент, де ти знаходишся, цю емоцію і картинку, яку бачиш і залишається потім на довге час. Серед переможців і 13-річна Анастасія Фастовець. Вона є лауреатом багатьох фотоконкурсів не лише в Миколаєві. Дівчинка каже, знімати спортсменів по-своєму цікаво. Я вважаю, що спорт – це такий вид діяльності, яка дозволяє нам розкрити себе в новому положенні і розкрити свої нові таланти і способності. Вот. Також спорт зараз дуже популярен бути. Оцінювали роботи фотоконкурсу «Обери спорт для себе» професійне журі. Ірина Гузій – одна з них. Переконана, знімати спорт важко. Спорт требует поддержки, фотографии. И спортивная фотография, еще раз повторюсь, это очень сложный жанр. Не каждый его может осилить, потому что это требует и определенной технической базы, определенных навыков, знаний. И я очень рада, что николаевские фотографы себя так ярко проявили. Окрім фотографій, на виставці є 4 роботи миколаївського дизайнера Ірини Кирильчук. Картини з зображенням спортсменів-олімпійців, виконані в змішаній техніці, підготовлені спеціально для виставки. На одну роботу у мене плюс-мінус уходив місяць. Ну, вони, звісно, робились, може бути, швидше, але от так от захотілося віднести, так сказати, відповідальністю, і я постаралась і видала от таких от своїх героїв сучасних. То есть это как, я, знаете, шуточно назвала, это спортсмены древности прибежали в 21 век. Фотоконкурс «Обери спорт для себе» планують зробити щорічним. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 23 листопада. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.